Так вийшла моя доля, що я став релігієзнавцем і вже майже 40 років не тільки вивчаю, спілкуюсь, живу життям релігійних організацій, вірних, різних конфесій, не тільки в Україні, і в різних країнах світу. Мені доводилося спілкуватися персонально із Іваном Павлом ІІ, із Вселенським патріархом Варфоломієм ще років 10 тому, і після того, і з головним рабином Ізраїлю, тобто з духовними лідерами різних конфесій, різних напрямків. Ну, це моє життя. І саме за це перший раз, може, і постраждав, коли я працював начальником відділу справ релігії Донецької області під час губернаторства Віктора Януковича. І тоді був у мене конфлікт, і саме через цей конфлікт я пішов з державної служби і зайнявся саме викладацькою, науковою діяльністю, тому що у нього було таке уявлення, що треба, щоб всі конфесії, всі віруючі підкорялися виключно митрополиту Московського патріархату. А далі вони нічого не знайшли проти мене, і тому вирішили скасувати таку посаду, да, і я спокійно пішов вже викладати. Бойові події 13-14 року, коли починається Революція Гідності, на території Донецької області були невеличкі такі майдани, і мене заарештували. Залишався один син там, вони зайшли без мене в мою квартиру. Мене кинули в підвали, в підвалах, в камерах смертників, в камерах-одиночках. Я знаходився майже 2 роки в колонії, в різних умовах. І я не знав, де я знаходжусь спочатку, що відбувається, тому що вони ніяких не зробили заяв. А це реальні підвали, уявіть собі, це таке приміщення, яке знаходиться нижче шахти ліфта. Там з багатьох таких непристосованих на будинках люди знаходяться там 200-300 днів, там, може рік, да, двічі на день виводять в туалет, 2 хвилини вранці, 2 хвилини ввечері. Можливо, якщо не забудуть один раз на день, можуть погодувати. І після декількох днів там перебування дружина шукала, їй не говорила, де я знаходжусь. Ну, спеціально це такий психологічний момент, тому що ви знаєте, наше слабке місце – це наші рідні. Да? І ми можемо скільки завгодно стояти, але ж наші рідні – це найбільш таки слабка ланка. І вона переживала, ну, після декількох днів ми прийшли до мене, да, одягли на голову мішок, да, і повели на допит. Ну, це не допит, зразу мені сказали, Ігор Анатолійович, вас ніколи не катували, вас не питали. І потім почалося це, ну, катування у них стандартне, да? Всі політв'язні проходять, всі військовополонені проходять через такі катування. Це побиття, це душіння, це розстріли, це електрошокери, це взагалі електричний струм, це так звана руська рулетка. Ну, це продовжується багато годин. І вони відчувають від цього якусь насолоду, патологічну, я б сказав так, насолоду. І через це, підкреслюю, проходять всі наші, хто так чи інакше, вони підозрюють в проукраїнських симпатіях. Під час катування вони дали мені в руки 2 циліндричних предмети і спитали, що це.
Да, я не знаю, що це, тому що мене мішок на голові, я ж не бачив. Це, каже, ваші гранати ми у вас знайшли. Да. Ну, а де ж ви знайшли, да, в мене там син тільки там неповносправний. Ця книга, у мене близько 10 тисяч книг, деякі книги ми питали, да, за біпліями знайшли там. Там не можна просунути навіть аркуш паперу, да, тому що ви ж розумієте книгу. Більше нічого там і немає. І після цього вони продовжили готування. Через певний час потім кинули вже до СІЗО, до в'язниці, і потім зібрали всіх, хто так чи інакше мав проукраїнські погляди, кинули в підвали. Підвали самої в'язниці. Це, ну я не знаю, це вона стара, ще 1913 року побудована, і там ну, тільки пацюки живуть, да, і раніше там були камери смертників. І це невеличка камера, ну як стіл, може, ну, не більше цього стола, да, може так. Да. І там півроку я провів. Ну, ви знаєте, за мене боролися. Боролися багато людей і в Україні, і за її межами, і прості люди, і науковці, лідери різних країн. Путіну писали, папа Франциск писав особисто Путіну для того, щоб я був звільнений. Президент Чехії особисто їздив до Путіна, знову ж таки, проханням звільнити. І українська влада боролася. І саме звільнення, ви розумієте, це настільки фантастичне переживання, коли ти вже перетинаєш цю лінію розмежування, і тебе везуть вже в нашому українському автобусі після автозаків. І ти вперше бачиш синьо-жовтий прапор. Ти не можеш стримуватись. Ну, яким би ти не був сильним, да, ти не можеш стримуватися від того внутрішнього переживання, що ти нарешті на свободі. Тоді я вперше познайомився особисто з Петром Олексійовичем. Я зайшов тоді в наш навчальний заклад. Більшість наших викладачів приїжджала в Україну, щоб не залишатися на цій території. Я зайшов в навчальний заклад, в холі, і раптом відкриваються ці двері, і заходить мені Захарченко, той, який тоді був головою так званої ДНР. З ним автоматчики, людей тиснули до стін, да, кружили, да, щоб він пройшов, да, така охорона. Вичезна, всі люди, хто там стояв, їх відштовхували. А потім через декілька днів я поїхав в Київ до своїх рідних. Ми сіли вечеряємо, відкриваються двері, заходить Петро Олексійович без охорони. З якимось чоловіком сідає за сусідній стіл. Сам там спілкується, люди підходять до них відкрити. Я вийшов, подивився на двері, може там є охорона? Немає охорони. Що це за людина? Мене цікавить його внутрішнє життя. Ну і так, я все життя займаюся віруючими, да, і це вже так, я налаштований. Я дивлюся не просто на людину, я дивлюся на її душу. У мене був такий досвід там, коли вже я був в колоніях, і навколо мене там багато карних злочинців. Там крадіїв, законні, авторитети, смотрящі, да, які там знаходяться в цих колоніях по 15-20 років, да, і ти повинен з ними спілкуватися. І не просто спілкуватися, да, ти щось повинен до них доносити. Там були ополченці, які починали цю війну. Там були росіяни, які приїхали для того, щоб зі зброєю, як вони казали, там, когось від когось захищати. І з кожним треба було розмовляти. Розмовляти з... І коли ти з ним розмовляєш, ти дивишся не тому, що тут перед такою там авторитет. Ти дивишся йому в очі і розмовляєш з його душею. Інакше не можна.
Інакше не можна. Це призвело до того, що через деякий час, ви знаєте, збираються ці авторитети, тут хтось підходить і нецензурна лайка. Смотрящий його штовхає, каже, тише, не можна матюкатись, тут професор стоїть. Ви розумієте, так? Тобто вже змінювалася їх свідомість, вони вже не починали фільтрувати, да, все, що так чи інакше пов'язано з їх звичайним життям, вони так звикли жити. Да? Вони вже не палили біля мене, тому що я казав, ну хлопці, ну що ж ви робите? Да? Ну що це треба? Це ж недостойно чоловіка, да, брати в дорогу якусь, да, гедоту, да, і смоктати її. Ну що це таке? Да? Ну, це ж... І поступово змінюється, коли ти розмовляєш з душею. От мене цікавила душа Петра Олексійовича, коли я, ми нас привезли, і він зустрічав нас біля гелікоптера, так, його особистий, він запросив потім до свого, щоб разом з ним летіти, поспілкуватися. Я бачив, він стояв в цій грудневій багнюці, да? Він як батька зустрічав синів своїх. У нього були сльози на очах. І це було щиро. У нього надзвичайно чуйне серце. Я потім побачив, що дійсно відбувалася еволюція людини. Еволюція людини, яка взяла відповідальність за країну під час війни, і витягла цю відповідальність. І не просто витягла, а достойно пройшла. Знаєте, Україна до цього була там на маргінезі, десь на краю взагалі в світовій політиці. Ну що знала про Україну? Нічого. Зараз вона, ну я говорю ще не науковою мовою, в мейнстрімі. Тобто всередині, навколо України гуртується світ. І проти кого? Проти однієї з найсильніших армій світу, найсильніших країн світу проти Росії. Це фантастика. І знаєте, він фантастичний дипломат. Рівного я ще не бачив в історії нашої країни, а я все ж таки дослідник. Мені це цікаво. Ми повинні обрати не просто президента, ми повинні обрати людину, яка не зверне з того шляху, який вже обрала Україна, і доведе це до кінця. Тобто поверне нас в ту саму родину світових, світову родину вільних народів. Якщо ми зараз будь-яку людину оберемо, наприклад, не Петра Олексійовича, і яка вона була не чудова ця людина, ми притишимо цю ходу. І ви розумієте чому? Тому що потрібен час для того, щоб людина зрозуміла, що таке президентство. Потрібен час для того, щоб вибрати ту команду необхідну для Верховної Ради. Ми втратимо роки знову. І в цьому полягає вибір. І цей вибір ми повинні зробити свідомо. Я нічого не маю проти будь-якого з кандидатів. Можливо, це мій достойні люди. Да? Але бути достойною людиною і бути президентом під час такого буремного часу, да? Війни, випробовувань, це, ви знаєте, ну, далеко не кожному під силу. І тим більше, ще раз підкреслюю, нам не можна притишувати хату. Нам не можна гальмувати свій розвиток. Тому що у нас є шанс, саме зараз шанс. Ви всі знаєте, там здобутки, я не буду їх перераховувати, ці здобутки. Це, да. Ми з вами зараз спілкуємось як люди, і я такий же, як і ви, які беруть відповідальність за подальше буття нашого народу і нашої країни.